Всі, хто не зміг, би, не зміг зараз прийняти ще участь, а є записки, і вірші, і хотіли б в зібранні, можна на другому залишитися на 13-ту годину. Просимо вас. Вибачення. Так як зібрання швидко проходить, і в нас в 13-й починається слідуючі зібрання, ми маємо вже приступати до. Звершення цієї видимої заповіді, яку Господь залишив для церкви своєї. Мені пригадується один момент із життя ізраїльського народу, коли вони були ще в Єгипті, і Господь посилає Моїсея, щоб він їх звідти вівів. Як не просто вивести ізраїльський народ, який це не було 100 чоловік, це вже було немало людей, які проживали. В Єгипті на протязі чотирьох століть. І Господь сказав до Моїсея: Іди, виведи. Це слово було для нього надзвичайно таким ну, незрозумілим тяжким. Він аж зігнувся, знаєте, пішли кого-небудь іншого, але не мене. Я не можу, як Я, Як я можу піти? Господь сказав, іди. І виведи народ мій. Зосередьте увагу на те, що Господь сказав. Це не твій народ, це мій народ. Божий народ знаходився вже в Єгипті і не жив просто так в найкращій землі Єгипту, а він оказався в рабстві. І Господь виводить народ. Для того, щоб вивести народ, потрібно було декілька таких моментів, щоб виконалося. Це Бог пообіцяв Аврааму ще. Каже, від тебе буде народ. Але цей народ буде, буде в Єгипті і буде в рабстві. І я згадаю, і я виведу його. Ще вони там не були, а вже Господь сказав про це. І ось мало виконатися те, що Господь наперед сказав. Міра беззаконня Амореїв ще не наповнилася. Щоб їх звідти вивезти і завести в їх в ту землю, де міра беззаконня наповнилася, ще вона не наповнилася. І прийшов збіг обставин таких. І Господь посилає Моїсея виведи народ, мій. І що робить Моїсей? Приходить до Хворана та й каже, приказ це для тебе, відпусти цей народ. Так сказав Господь, відпусти мій народ! Хто хотів би, що відпустити, коли це його? Хто хотів би добровільно віддати, коли це його? А фараону це було зовсім не подобалося. Ви знаєте, коли ми говоримо про Божий народ, про Боже творіння, можливо, ми колись не народ. А тепер народ. Ти і я, можливо, не причасний до Божого народу був, але ти є Боже творіння. І на це Боже творіння в свій час зазіхав диявол. І сьогодні лунає по всій землі. Заклик такий, знаєте. Так сказав Господь: відпусти мій народ або відпусти моє творіння. А диявол любими шляхами тримає. Не хотів фараон відпускати до певного часу, коли відбулася Пасха, коли сталася Пасха, і ягня було заколене в кожному домі із... Із... ізраїльського народу, і косяки були помажені за некров'ю. І пройшов ангел губитель. Божий народ має бути відділений. Божий народ має бути Божим народом. Він не має служити чомусь іншому. Він не має бути в рабстві в когось. Якщо ти раб, то будь раб Господній, але не раб похотєй, страстей і раб диявола. Не будь. Будь вільний від того, а будь Христовим рабом. Будь його. Будь відділений. І дуже такий гарний вислів є, коли нагадуємо про смерть Господню, коли ми говоримо про причастя, то такий гарний вислів є святий хай причащається до святого. Святий хай причащається до святого. А святий має освячуватися праведний хай чинить правду ще. Ми можемо сьогодні бути освячені нашим Господом. Слава нашому Господу! Святий Хай причащається до святого. Відділиться від того світу і не торкатися його. Господь каже: Я прийму вас. Я прийму вас. І ми сьогодні будемо нагадувати через цю видиму заповідь про те, що відбулася і в нашому житті Пасха. Христос помер за нас. Іоанн Хреститель, він сказав, ось агнець Божий, який бере гріх світу на себе. Я мав говорити на цю тему. Так? Є досить гарний, гарно багато місць писання, але ми вже будемо зараз ломати хліб. Бо я прийняв від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус цієї ночі, коли був виданий, взяв хліб. І подяку давши, переломив, сказав: прийміть їжте, це є тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомін про мене. Так само, і чашу після вечері, говорячи, ця чаша є новий завіт у крові моїй. Це робіть, коли тільки буде пити на спомін про мене. Бо скільки разів їсте хліб цей? І чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб, це і питиме чашу, Господню недостойно виновний буде супротив тіла і крові Господню. І нехай же людина випробовує себе перед тим, і так, нехай хліб їсть і чаші нехай п'є. Сьогодні говорилося про страждання Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого, який прийшов на цю землю, став людиною для того, щоб. Понести наші гріхи і наші беззаконня і померти за них на Христі на Голгофі. Ціна була заплачена там, в Єгипті. Кожний перворідний помер в, єпі... в єгипетській землі, але там, де була кров, ангель... Ангел пройшов повз тих будинків. За нас помер. Син Божий Ісус Христос і дав нам цю свободу. Сьогодні смерть проходить повз віруючих в Сина Божого. Смерть відбулася. Сьогодні ти маєш жити. Сьогодні ти маєш бути щасливою людиною. Сьогодні ти маєш дякувати Богу за те, що Він твій Спаситель і твій Господь. І тому. Сьогодні ми маємо це причастя, і ми будемо причащатися від хліба і від вина. як від тіла, так і від крові Господа нашого Ісуса. Цим самим засвідчувати, що ми поєднані з Ним в Його смерті і в Його Воскресінні. Церква, хай Бог благословить кожного з вас, хай Господь благословить всіх служителів, які будуть сьогодні служити. Хай в цьому служінні прославиться Господь. Святий, хай причащається до святого. Встанемо, будемо молитися, браття, пройдіть для служіння.